Дуже впливає на мобільність під час наступу авто. Волонтери постійно відкривають збори, але які саме краще закуповувати для фронту автівки? Наскільки нині військові забезпечені ними? Зараз поговоримо з Олександром Федченком. Це автожурналіст, власник СТО, який, власне, і готує авто для фронту. Вітаємо вас, пане Олександре. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Ще й військовослужбовець. Так. Так, ще є військовослужбовець. Зрозуміло, як інакше може бути. Пане Олександре, давайте поговоримо з вами про ці автівки. Насправді, дійсно, дуже багато в соцмережах. Я бачу повідомлення, збираємо на таку техніку, збираємо на таку автівку. Але іноді виникають потім ситуації, коли техніку вони купили, яка для фронту не дуже принадна. Ну, тобто, які тут є правила, які тут є умови? І вимоги, звісно, теж. Ну, по-перше, хочу сказати, що будь-яка техніка, все, що може їхати швидше, аніж пішки, це вже потрібна техніка. Тому що коні теж? Чим більше... що, вибачте? Коні, вибачте, теж? Коні, ну, чому б ні? Коні, я думаю, що розвідку можуть дуже тихо доставляти, куди потрібно, і так, безшумно можна подивитися, де там стоять орки. Ну, це жарт, звісно, але все може бути. Будь-яка техніка справна, це хочу наголосити, справна техніка – це потрібна річ. І тут найголовніше, ви сказали, що волонтери доставляють дуже багато різних автомобілів, і справа в тому, і біда в тому, що дуже багато волонтерів, вони абсолютно не розуміються, що вони доставляють, які машини доставляють, в якому стані технічному цей автомобіль. Вони приїжджають, наприклад, там, не знаю, в Польщу, Литву, чи скандинавські країни зараз дуже популярні, чи там, в Британії, вони дивляться, що є автомобіль, колеса є, заводиться нормально, а ще як там повнопривідний, ще й пікап, це взагалі супер. Віддають гроші, везуть сюди. Виявляється потім, ну, дай Бог, щоб такий автомобіль потрапив, наприклад, до нас на СТО, тому що наші спеціалісти на нього потім дивляться, а там, наприклад, нема практично рами, вона згнила. Що може бути, коли такий автомобіль потрапить прямо там на фронт, не заїжджаючи на СТО. Все дуже просто. Наприклад, на пікапи полюбляють бійці встановлювати там ПЗРК, якісь інші там крупнокаліберні кулемети. Там висока віддача. Також після пострілу потрібно що робити? Правильно, тікати. Дуже швидко. І в такі моменти автомобіль просто може репнути на дві половини. Такі випадки, на жаль, були. І повертаємося назад. Таким чином, волонтери, привозячи такий автомобіль, вони цього не розуміючи, не хочучи цього, вони наражають. Тобто вони фактично шкодять своєю справою такою, хоча самі цього не хотіли. На жаль, так. Просто тому, що не знаються на автомобілях. Що з цим робити? Я раджу просто, якщо хтось там нас слухає зараз і вирішив купити автівку там за свої гроші чи зібрав для ЗСУ, ну, принаймні, просто зверніться. Зверніться чи до мене, чи там до будь-кого там з автомобільних якісь майстрів, експертів. Хай вони хоча б подивляться, піднімуть на підйомник цей варіант. Якщо ви вибираєте десь в ЄС автомобіль, там теж дуже величезна кількість СТО. Просто заганіть, ну, там якісь там 20-30 доларів заплатіть, нічого страшного не буде. Хай подивляться. І ви самі зрозумієте, чи ця автівка, потрібно цю автівку завозити в нашу країну, чи ні. Ну, такі елементарно, буквально, правила, якщо користуватися, я думаю, що там 40% цього хламу точно завозити не буде. Пан Лисан, а чи можна зробити таку методичку, якщо так її можна назвати, де було б написано, має бути рама, кліренс має бути такий-то, двигун має бути не менш, ніж такий-то. Якісь такі вимоги до автомобіля, які може використовувати, нормально використовувати на фронті. Ну і, звісно, рік цього автомобіля, там, скільки на спідометрі, тому інше. Ну, на рахунок спідометра і років я би так не дивився. Найголовніше, на що потрібно звертати увагу, це дійсно, чим автомобіль не гнилий. Потрібно розуміти, давайте так, от, ідеальний автомобіль для фронту, який ми можемо купити. Це рамна машина. Дуже просто чому? Тому що нема доріг абсолютно, величезні канави, ями від канави від пострілів, від мін. Якщо автомобіль не рамний, він просто, ну, реально може швидше, просто, як кажуть, репнути на пил і все. Рамна машина, вона витримує набагато більше, на неї можна ставити різну доп. Функції, там і броню,
і різні там турелі і так далі. Тому вибирайте рамний автомобіль, потрібен повний привід. Розумієте, що там на нулі і там доріг вже нема. Їх нема від слова зовсім, маленький дощ пішов, грязюка з'явилася, будь-яка неповна привідна машина перетворюється в мусорний бак, все. Вона вже не працює на фронті, тому повний привід. Причому повний привід не просто, що там, чотири колеса, повний привід. Вибирайте все ж таки краще, щоб він вмикався руками, а не там муфтами Haldex електроніки, мінімум електроніки. Це старі автомобілі, там L200, Nissan Pathfinder, в якісь, знаєте, old school. Це те, що потрібно. Також по двигуну. Я би не сказав, що потрібно дивитися там на потужність, це не так важливо, але обов'язково вибирайте дизельні машини. Розумієте, бензина на нулі нема. Від слова зовсім. І коли ми потрапляємо туди в бензиновий автомобіль, він теж не приносить користі. Дизельні автомобілі. Дизель можна там залити з танку, з бронетранспортеру, да, і там і машина поїде. Ну і потім теж дивіться на технічний стан, щоб оця рама, як ми сказали, рамний автомобіль, кузов, щоб не гнили. Хай будуть двері з дірками, нічого страшного. Хай там крила вже там побила ржавчина, нічого страшного. Але звертайте увагу на раму, тому що дуже багато автомобілів, ми бачимо, приїжджають, вони реально дуже гнилі рами, і це величезна проблема, з якою практично боротися неможливо. У мене знайомі, на початку, принаймні, війни, вони що зробили? Стара Ніва, про це хочу вас запитати, про старі радянські автівки. Стару Ніву вони теж змогли якимось чином, хоча, наскільки я знаю, хіба Ніва має раму? От я не в курсі. Так, це рамний автомобіль. Так, тобто його можна використовувати? Ну, звісно, Ніву можна. Вона має дуже гарний повний привід, якраз той механічний, про який ми... Ніва – це один із найпрохідніших автомобілів, до речі. Це дійсно так. Але турель неможливо поставити на неї. Зробити з неї. Хоча, слухайте, от ви бачили, напевно, те відео. Зрозуміло, що це була все ж таки відеоігрове, коли Бандеромобіль, так званий, вискочив з якогось там пагорба і постріляв рашистські танки і втік. Ну, це, правда, був, якщо я не помиляюсь, Запорожець. Ну, це була комп'ютерна графіка. Так, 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 але дуже гарно. І я от про це і кажу, що на Ніву турель не поставиш. На Ніву можна поставити турель. Вся справа в тому, куди потрапив автомобіль і яка буде задача. Тому що можна зрізати, наприклад, частину кузова, задню частину, поставити там перегородки і встановити турель. Я скажу, що ми ставили і на Ніву турелі теж. На будь-який автомобіль це можна поставити, головне це задача. І навіть, я вам скажу, навіть на мікроавтобуси, такі от там Volkswagen Т4, теж встановлювали турель. Ну так, знаєте, все ж таки українці дуже кмітливі, і вони можуть робити просто з нічого щось дуже цікаве. Я стосовно грошей, чи треба дивитися, скільки ця автівка коштує? От, наприклад, там знайшли за, умовно кажучи, 1500 євро, все треба тягнути. Ну так, оце теж таке питання складне, що збирають гроші, да, там зібрали, наприклад, там $5000, і вони думають, так, на $5000 бачать, що можна купити там такий чи інший автомобіль, а можна ж купити три. Так от, люди добрі, давайте будемо дивитися не три, а краще один нормальний, аніж три, про які ми казали вже вище. Адже ви таким чином можете просто наражати на небезпеку бійців, а також, якщо вони, ці автомобілі потрапляють на СТО, то ми, я особисто, там, мої колеги, нам потрібно витрачати ще більше грошей, щоб привести її до ладу, аніж він коштує, аніж ви його купили там де-небудь в Литві. І ще хотів наостанок розпитати про таку технічну деталь. Наскільки я знаю, коли волонтери привозять ці автівки в підрозділи, вони там зобов'язані ці автівки поставити на баланс тої чи іншої частини, чи там підрозділу, так? Ну, не те, щоб зобов'язані, дивіться, дивлячись, яким чином завозити автомобіль. Якщо
волонтери завозять автомобіль, наприклад, там під якусь військову частину конкретно, так, вони беруть листа від цієї військової частини, вони не стоять в чергах абсолютно на кордоні, вони заїжджають сюди по листам, як гуманітарна допомога ця автівка, і вже в органах реєстрації на цей автомобіль, європейський автомобіль, не розмитнений, видається білий український номер. Але техпаспорт буде тимчасово, він такий бумажний, він не пластмасовий, а бумажний. Там йому написано, що він дійсний 90 днів з кінця завершення військового стану. Ось по такій схемі, в принципі, волонтери, як правило, завозять автомобіль. Але ну, можна завести і просто машину там без листа на європейських номерах, так теж багато хто завозить. Вона заїхала, вона просто вже не розмитнюється і віддаються підрозділам на європейських номерах. Там, в принципі, на нулі немає, ну, ніякої різниці немає. Чи буде вона там на білих, чи на синіх, ну, чи взагалі зрозуміло. Без номерів. Да. Але скажіть, будь ласка, а яка середня тривалість життя автівки на фронті? Це, знаєте, все залежить від інтенсивності бою. Взагалі, якщо ми кажемо про такі якісь дуже гарячі точки, наприклад, зараз це ще там Ліманське направлення, середня тривалість життя – це десь тиждень-два. Зрозуміло. На жаль. Тобто роботи буде і буде. Тому, що ж, ми вам дуже дякуємо за те, що ви робите, за ваші поради. Я дуже сподіваюся, що волонтери, які хочуть зараз зробити добру справу, не подивлячись нашу з вами розмову, зроблять висновки відповідні і привезуть те, що дійсно хлопцям на фронті треба. Дякуємо вам, Олександр Федченко, автожурналіст та власник СТО і військовослужбовець. Зараз був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо йому і рухаємося далі.